Знаємо природу атаки на Народний фронт. Це намагання делегітимізувати парламент, спровокувати політичну кризу, наслідком якої мають стати дострокові парламентські і президентські вибори. Саме з цією метою здійснюється атака на уряд Яценюка. Це одна велика кампанія, яка має привести до влади популістів, зумовити в Україні анархію і тотальний безлад. За нашою інформацією, вже сьогодні вибудовується структура нової політичної партії з промовистою назвою. Саме ця політична партія має стати транспортом для потрапляння в парламент сил, для яких НАБУ розчищає дорогу, ведучи політичну боротьбу і застосування провокацій незаконних силових методів. Ми звертаємося до громадян України з закликом не дати ввести себе в оману, для того, щоб не програти свою державу ані зовнішньому агресору, ані внутрішнім політичним диверсантам.